Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова, і ми розпочинаємо денний випуск новин. Миколаївщину замітає. У зв'язку з ускладненням погодних умов на території Миколаївської області скасовані автобусні рейси. Про це повідомили в управлінні інфраструктури. Скасовано сьогоднішні рейси у напрямку з Миколаєва до Березанки, Очакова, Нової Одеси та деяких інших населених пунктів. Загалом 16 рейсів. Також тимчасово не ходять автобуси з Южноукраїнська до Одеси. Вже вночі на автошляхи міста вийшли 12 одиниць снігоприбиральної техніки комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг». Дороги міста посипають сіллю. У державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють, на цілодобовому чергуванні перебуває понад 300 чоловік особового складу та 125 одиниць спеціальної техніки. На сьогодні значних ускладнень поки не зафіксовано. В разі ускладнення обстановки будуть прийматись заходи регіональним штабом щодо обмеження руху автотранспорту на основних дорогах області. За даними Миколаївського гідрометцентру, з 27 лютого до 1 березня 2018 року на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. Сильний сніг, хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиться, сніговий накат, посилення вітру до 15-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі – мінус 10-15 градусів, вдень – 5-10 градусів морозу. Тому звертаюсь до водіїв області в разі необхідності обмежити виїзд за межі області до моменту покращення погодних умов. У другій половині доби очікується зменшення кількості опадів. Проте холодна погода затримається до 2 березня. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Жахлива історія сталася в середмісті Миколаєва. Правоохоронці, рятуючи безпорадну пенсіонерку, знайшли в її квартирі муміфіковане тіло її матері. Померла пролежала в занедбаній оселі тривалий час. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від мешканців одного з будинків по проспекту Центральному про те, що їх самотня 77-річна сусідка вже тиждень не виходить з квартири. Щоб потрапити до оселі та врятувати жінку, поліцейські викликали співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В одній із кімнат серед сміття на підлозі сиділа домовласниця. Пенсіонерка не могла підвестись. Оглянувши інші кімнати, правоохоронці побачили на ліжку муміфіковане тіло жінки. Як виявилося, матері постраждалої. Прибувши до квартири, виявлено громадянинку похилого віку, яка знаходилась в безпорадному стані. На місце події була викликана швидку медичну допомогу. Після цього, глянувши квартиру, було виявлено тіло муміфікованої жінки. На місце події було викликано СОК Заводського ВП. Не знаю, вона десь в церкві сьогодні прислужувала. Помагала чуть-чуть, там подкармлювала все це. Знали, що у неї мать лежить, знали, що вона... У нее ни канализации подключали, все подключали, у нее ничего удобств никаких не было. Это я знаю. Детей у нее тоже, да, нет? Бабусю госпіталізували. Медики надають їй необхідну допомогу. Тіло її матері направлено на експертизу. Обставини смерті жінки з'ясовують правоохоронці. За даним фактом, вони відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». І до подій на сході України. Агресор продовжує застосовувати міномети різних калібрів, нахабно порушуючи Мінські угоди. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 5 разів прицільно обстрілювали українських захисників. І як наслідок, троє наших військовослужбовців отримали поранення. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку загарбники випустили понад 10 мін калібру 120 мм у бік наших позицій біля Троїцького. На Донецькому напрямку ворог застосував 120-мм міномети у районі Пісків. На Приазов'ї зранку, а згодом і в обід, противник вів вогонь по українських опорних пунктах поблизу Лебединського. Також зі стрілецької зброї окупанти обстрілювали захисників Кам'янки. Другий день поспіль ворог обстрілює населений пункт Підлісне. Снаряди прилітають з відстані до 20 кілометрів. Ми зараз знаходимося з вами на місці прильоту чергового подарунку від російсько-окупаційних військ. Зараз бачимо, що снаряд 152-го калібру полетів із напрямку населеного пункту Первомайське по фрагментам осколків.
І то, що залишилося на цьому місці, було виявлено, що це прильот був калібра 152-мм снаряду осколково-фугасного, який на сьогоднішній день заборонений міськими домовленостями. Жителі населеного пункту Підлісне говорять, страшно за себе та своє життя. Ой, ми в хаті сиділи, прямо так, вібрація хати була. Страшенно, що робилося. Хата старенька, страшно було. Мати боліє, я інвалід, здалеку ми не підемо. А ось на Приазовському напрямку російсько-окупаційні війська зменшили свою вогневу активність. Але повного затишшя і тут немає. Противник використовує РПГ, СПГ буває, і стрілкового снайпера. Ну, снайпера часто працюють, часто прицельно. Тобто от проблема з снайперами, вона є. Тим часом українські захисники спостерігають за ворогом та водночас укріплюють свої позиції. На поодинокі провокації не відповідають. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському апеляційному суді розпочалось засідання у справі щодо масових заворушень в Одесі 2 травня 2014 року. Апеляційну скаргу подала прокурор на вироки Ільичівського суду, яким організаторів бійки Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова було виправдано. До суду привезли лише Сергія Долженкова. Він на сьогодні перебуває в Миколаївському СІЗО через інше кримінальне провадження. А от Євгена Міфьодова з одеського ізолятора так і не доставили. Не з'явилися інші учасники процесу. Суддя зачитав клопотання адвокатів ще 17 антимайданівців. Судове засідання, значить, прийшла заява від адвоката Грушанського в інтересах Шапки. Просить проводити засідання в режимі відеоконференції з апеляційним судом Одеської області. Позицію колег підтримала адвокат Сергія Долженкова та її підзахисний. Неможливо слухати справу, не дізнавшись думки всіх учасників процесу. Є суб'єктивна причина, чому сьогодні практично всі учасники производства не прибули. Видите, яка погода, тому, в принципі, я вважаю, що можна перенести це засідання. А по поводу відеоконференції можна настроїти, я думаю, з апеляційним судом. Перш за все, не доставлено Мефедов. До судового засідання він знаходиться під вартою і в даному випадку сам прибути він не мав можливості. По-друге, я вважаю, що дійсно для забезпечення оперативності судового розгляду даної справи, я прошу все ж таки, як висловився мій підзахисний, настроїти режим відеоконференції. Колегія суддів, порадившись на місці, клопотання щодо проведення засідання в режимі відеоконференції задовольнила і призначила розгляд справи на 23 квітня. Проти не була і сторона обвинувачення. Дійсно, законом передбачено, що необхідно вислухати думку учасників процесу, тобто а також всіх обвинувачених. А оскільки мова у нас є обвинувачений Міфьодов, який на теперішній час також, як і Долженков, утримується в рамках іншого кримінального провадження, утримується під варту, і його не етаповано до Миколаєва, він знаходиться в Одеському СІЗО. Є клопотання захисників безпосередньо обвинувачених, не всіх обвинувачених. Тому на сьогоднішній день судом цілком обґрунтовано і згідно кримінально-процесуального законодавства прийнято рішення. Нагадаємо, що 18 вересня минулого року Ільичівський суд Одеської області виправдав 19 учасників заворушень 2 травня в Одесі на Куликовому полі та біля будинку профспілок. Прокурор подала апеляційну скаргу. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Кошти на ліки для дітей за 7 днів. У Миколаєві завершилась благодійна акція «Тиждень добра 2018», приурочена до Всесвітнього дня онкохворої дитини. До заходу долучились як поодинокі містяни, так і колективи приватних підприємств. Серед учасників акції – Ольга Бандура. Вона другий рік поспіль долучається до благодійного заходу. Жінка каже, хоч небайдужих містян і побільшало, та на все ні грошей, ні сил не вистачає. Мы не против помогать, мы не против, как горожане, там это информационно помогать, финансово помогать, но все-таки очень хочется, чтобы у нас включилось все-таки наше государство, в полном слове государство, вот в данной вещи. Наверное, тогда все было бы намного проще и не пришлось бы такие акции постоянно проводить. За тиждень містяни зібрали понад 40 тисяч гривень. Усі виручені кошти благодійники витратять на закупівлю найнеобхідніших медичних препаратів для онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні.
Нам очень нужны всегда антибактериальные препараты. Дети после химиотерапии очень нуждаются в антибиотиках, противогрибковых препаратах. На фоне химиотерапии у них снижаются показатели крови. Они уязвимы ко всем инфекциям, поэтому их жизнь часто зависит полностью от наличия необходимых препаратов у нас в отделении. Організатори акції, члени благодійного фонду «Від серця до серця» зазначають, результатами тижня добра 2018 задоволені, волонтерам вдалося удвічі перевищити минулорічні збори. Наступного разу планують не збавляти оберти і допомогти ще більшій кількості дітей. С каждым беседуем, просим помощи всегда, стучимся во все двери, потому что на самом деле очень хочется спрогнозировать как-то свою деятельность, что в благотворительной деятельности не всегда возможно. И каждый оплаченный счет – это для нас чудо, радость. Вот. И я думаю, будут помогать, конечно. Это же все-таки их город. Виктория Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами і бажаю вам вдалого дня.